такими, як вони, захоплюється вся країна. Про них зазвичай говорять, що вони незламні і трохи божевільні. А жителі міста-героя Харкова просто вдячні їм за те, що вони гідно всі ці місяці війни несуть службу на комунальному фронті Харкова. А в житті вони прості харків'яни, які страшенно люблять своє місто, тому і роблять все, що можуть задля перемоги. Один із героїв Харкова – електромонтер Володимир Цвитков, співробітник КСП «Харків». Горліфт, житель мікрорайону Північна Салтівка. В цьому спальному районі Володимир працював і працює. Я працюю на Северний 1, коли почали стріляти, то есть реально, да, це зовсім друга робота вже була. Не созидати, а щось відключати, щось відбрасувати. Тобто, ну, якщо в дом попали, значить його треба відключити від електричества, а потім, по можливості, то, що, в общем-то, сохранилось, включити. Треба було йти, тому що желательно було, як вам сказати, ну, сохранити те, що є. Понимаете, в чому? Я ніколи не думав, що так буде. Ну, треба було сохранити те, що є, я думав о том, що буде далі. Робота комунальників, особливо в перші місяці війни, схожа була на гру в рулетку. Коли мирні харків'яни рятували своє життя в підвалах та метро, ці люди йшли на завдання, мовчки робили свою роботу. Ввечері видихали ще один важкий день, а вранці вдосвіта знову заступали на службу. Ну, треба просто робити все, звісно. Як то мене Бог захистив? Я вийшов з роботи, було попадання в дома, то все це бачив сам. Там було дуже неприємно, нехорошо. На їхніх очах Харків щодня ставав іншим. Тому комунальні служби щоранку ще з більшим бажанням хотіли загоїти його рани. Я харківчанин, взагалі, тому мені, чесно говоря, було це тяжко. Тому що бачити, як розрушається те, що строїлося дуже давно, це тяжко. Це тяжко і, в общем-то, знаєте, трупики домов обгорівши, зараз це не так видно. Воно заділено, як-то все вмилося. Це була якраз, ну, така весенняя сера така погода, понимаете, що я, в общем-то, да, це дуже угнітало, чесно говоря. Це ще один герой Харкова – Сергій Москаленко. Разом зі своєю командою вже понад рік фактично без відпустки впорядковують прибудинкові території, слідкують за станом кварталів, розчищають місто від чагарників, проводять санітарну чистку дерев. В літній сезон косять траву, навіть під час повітряної тривоги, а взимку посипають доріжки, щоб людям було зручно ходити. І все це в умовах війни у прифронтовому Харкові. В постійній небезпеці. І все з доброї волі, за власним бажанням. Найважче було, коли йшов обстріл. Це було важко, тому що стріляли, а ми працювали. Так, як-то так. Робили свою справу. Як і всі війни, ніхто ж не ожидав, вона прийшла, як то сказати, нежданно, негадано. Так що працювали. Кожен як на своєму фронті. З перших днів було так, лячно. А тоді вже ти привик, ти працюєш, не обращаєш увагу, даєш, працюєш і все. Зараз про ті важкі часи комунальники пригадують вже як про минуле, з посмішкою. Так, найскладніший 2022 їх зробив ще стійкішими. Але вони не вважають себе героями. Зараз війна йде, герої зараз всі. Ті, хто на фронті, ті, що тут. Тепловики, електрики, всі ті, що роблять Харків чистішим, а вони ті, хто електрику роблять, ті роблять, щоб світло було, щоб метро ходило, так що, щоб була життя. Кипіла в Харкові. Кожен з них, як і всі українці, мріють лише про одне – про перемогу, щоб знову повернутися до мирного життя. А відслуживши ще один день, комунальники повертаються додому, щоб завтра знову вийти на свій фронт і готувати місто до перемоги. Ділаємо Харків чистішим. Чувствуєш себе, що ти нужен, прибираєш. Кожен вносить свою лепту. І ми вносимо, ми гордимося своїм Харковом, що він вистояв, не здався. Це рідне місто Харків. Леся Кобилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Міккенін. Новини Харків.